Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю зі студії Київ.ФМ, ФМ. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, у якому ми говоримо про кіно у різних його проявах, форматах, жанрах, про тих людей, хто працює над кіно, хто створює кіно та його розвиває. Як я думаю, ви вже здогадались, кіно є у різних форматах. Сьогодні ми поговоримо про досить оригінальний. Як на мене, формат це кіно Вернісаж, кіно просто небо у Парку Шевченка, який вже вдруге цього року відкрився і активно триває. З нами продюсерка цього проекту Поліна Герман. Привіт. Привіт. Ну, а, давай так, другий вже сезон поспіль, друге літе вже поспіль, Кіяно гості столиці збирається за пам'ятком Тарасу Григоровича, щоб подивитись українське найкраще кіно. А, чому вирішили цей проєкт заснувати для тих, хто, можливо, ще не чув? Да? І які нововведення, які новинки, що оновили цього року? Так, да, дійсно, ми вже втроє літа підряд осуществляємо цей проєкт. Ідея прийшла. Можно сказать, благодаря коронавирусу, <сум> как бы это не было так как-то странно, да. а, Потому что тогда были закрыты, в прошлом году были закрыты кинотеатры и были определенные ограничения по поводу даже как бы посещения кинотеатров. и, Естественно, все стремились на открытом воздухе какие-то мероприятия проводить. вот, и таких как бы условий родилась сама эта идея. И она, естественно, направлена в первую очередь на продвижение украинского кино, на популяризацию украинских фильмов, украинских актеров, чтобы те люди, кто, может быть, не знаком, не интересуется украинским кином, да, познакомился, узнал, что оно есть, что оно есть абсолютно разнообразная mm -hmm. разнообразное. И уже дальше делать свои выводы, как бы, Ходить, посещать украинское кино в кинотеатрах или же там продолжать игнорировать, поскольку действительно есть такая проблема, что а uh, там на українські фільми в кінотеатри ходять Гораздо менше людей, ніж на якісь голлівудські, нашумівшие, успішні і так далі. Так, і там блокбастери, те, що рахується в топіх, хоча я вважаю, що в принципі і в нас є свої топи, так? Ну, в том-то і дело, что слава богу, последние там несколько лет наша индустрия активно развивается, и действительно за последние несколько лет снято очень много абсолютно разнообразних фільмів, от короткометражних різних жанрів до повнометражних Фестивальных, арт-хаусных, прокатных, зрительских комедий, триллеров, детских фильмов. Их, конечно, очень мало, но тем не менее есть. И вот, например, в этом году мы действительно там сделали такую, как бы фишку, что ли: каждый день недели посвятили mm -hmm. определенному жанру. А, то есть, например, там по понедельникам мы стараемся ставить документальные фильмы. Вторник это у нас день, посвященный а, историческому кино или каким-то ретроспективам. Среда детскому кино четверг — артхаус, Пятница, суббота, воскресенье это зрительское прокатное кино разных жанров. А, вот как-то в, в этом году. Да, да. Ну, слушайте, я вважаю, что это дуже крута нагода и класна подія. Я там був, я дивився. И ще скажу про те, що там це безкоштовно. Абсолютно. Да, абсолютно для всіх, да, і це те, що ти можеш не тільки прийти виставити стільчику, там якісь кількість перед великим екраном, а ще люди приходять з каріматами, з пуфами, з підстилочками, з напоями і влягаються, і комфортно просто неба в центрі Києва дивляться. Кіно українське краще кіно останніх років. Полін, скажи, будь ласка. До днів ще повернемось. А як відбувається відбір того, що будете показувати на кіновернісажі? А, ну, у нас є програмний директор Анастасія Пугач, яка просматриває абсолютно всі фільми українські і, звісно робить підборку. Возможно, там іноді ми робимо тематичні покази, приурочені яким-то праздникам, якимсь дням. Да? А... вот, собственно говоря, mm -hmm. вот так, ну и плюс э, у нас главное условие это то, что фильмы э, только те, которые уже были в прокате, потому что те фильмы, которые как бы уже даже сделаны, э, но еще не выходили в широкий прокат и, так сказать, еще не успели окупиться, их мы пока что не показываем, mm -hmm. поскольку ну бесплатно, естественно, мы сейчас не можем, мы как бы даем, так сказать, вторую жизнь тем фильмам, которые уже были в прокате, уже были показаны, и вот сейчас есть такой шанс, как бы еще раз увидеть зрителям, да, и творческие группы очень этому рады, поскольку, естественно, для каждой творческой группы mm -hmm. это там определенно э, там какой-то ребенок, можно сказать, да, и что этот этого ребенка еще раз на него посмотрят. Поэтому с удовольствием к нам каждый вечер приходят представлять представители фильмов, там режиссеры, продюсеры, актеры, в зависимости от того, у кого есть возможность, время. Ну, вот і зрителям це дуже подобається, цей формат такой, э, знакомства, так сказати, з людьми, які делают це кіно, і людям. Клас. клас. Ще хочу спитати: от між попереднім роком, між першим і другим. я назав, назвав передачу кіновернісаж частина друга. <ріст> Скажи, будь ласка, між першою і другою частинами, якісь проводити події невеличкі у вашому форматі у вашому проєкті кіновернісаж в рамках вашого проекту знаєте? Немножко не поняла вопрос. А дивись, а минулий кіновернісаж він був минулого року, да і цього року знову він відбувся. Да. В цей період тривалістю у рік щось невеличке проводити, якісь а, покази я, я, я в інших я містах, вопрос. селищах або ще по районах, наприклад, а, знаєш? ну в першу очередь ми являємося продакшенами. Ми самі производимо фільми, то тобто <ріст> ми ділимо і. Короткие метры, полные метры. Вот сейчас уже там, закончили несколько фильмов, которые в прошлом году, кстати, снимали параллельно с киновернисажем. То есть, и сейчас там эти фильмы у нас отправляются на кинофестивали, готовимся к выходу в прокат и так далее. А что касается там, мероприятий, ну, возможно, мы бы. Uh, с удовольствием мы хотели какой-то формат такой ну, продолжить, но это не будет настолько рентабельно, успешно, как бы, uh, зимой, да, или какие-то другие периоды. Вот. Кстати, будем еще осенью делать Карпатский кинофестиваль. То есть uh -huh. В Карпатах uh, будет у нас фестиваль uh, горного кино. <решко> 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 да, да, это wow. будет такой, ну, эксперимент, что ли. Uh -huh. uh, будет небольшой фестиваль в Ужгороде, но вот именно такой. Клас. Нацелений на определенну тематику, тоже там для кінопівпрофесіоналів такої бухано. Ну, Мі нагадаю, будь ласка, минулого року у вас не було тематичних днів, так? А в прошлом году нет, мы в прошлом году просто ставили фильмы ну, в зависимости там, от э, того, как это получалось. И опять-таки, конечно, стремились более такие успешные прокатные фильмы ставить там на выходные. Mm -hmm. А вот в этом году мы уже решили как-то доработать, систематизировать, чтобы люди тоже привыкли к тому, что, окей, сегодня такой-то день, значит, сегодня будет такой-то жанр. Там, ну и действительно по прошлому году мы там проанализировали, абсолютно очень разная публика к нам да, ходит. А що дивляться, можливо, на основі цього можна оформувати дні? Знаєш. Ну, от ми так примерно і спланували. То есть, например, там короткі метри дуже люблять молодежь, студенты. соответственно, там, они больше приходят именно в те дни, когда мы ставим, там, программу короткометражных фильмов, там, и это у нас не просто, там, один фильм, да, у нас, там, 5-6 фильмов в один блок, так. в один вечер, например, а, там, семейное кино детское, там, приходят мамочки с детьми, то есть, соответственно, тоже, как бы, мы под них это планируем, да, а в выходные, когда уже, там, пятница, у всех в Киеве пятница, вот в пятницу мы Постараємося поставити якийсь фільм для молодіжі, прокатний, комедійний і так далі. Ну знову таки, все вот плюс-мінус вот в такому mm -hmm. форматі, як виходить. Ну, слухай, а можу сказати, наприклад, за підсумками там минулорічного кіновернісажу, так, які найпопулярніші були жанри серед відвідувачів, бо в принципі я бачу, що там із разу в раз і з вечора ввечері було досить людно у вас? Чи були якісь яким, супер аншлаги, які можна згадати? Так, uh, да, були. Это был... Фильм Мои Думки Тихие, да, да. нашумевший довольно, я думаю, что его все знают. Дидзио Контрабас. Mm -hmm. Вот тоже просто очень много было людей. А так в целом, ну, я бы ничего не выделила, потому что ну, действительно лю люди приходят на любой фильм, и их действительно очень много. Вот. Слухай, а пропонують якісь свої варіанти того, щоб можна, можна було показати, люди там вам пишуть у соцмережах да, на Фейсбуці: а що це, а покажіть що це. Чи пишуть, що пишуть, і як ви до цього ставитесь? Бувають, конечно, бувають, пишуть, бувають, просять, бувають, просять щось повторити, повторить, поскольку там не успел, не попав или наоборот там приходили, понравилось, хочет прийти еще землей или з друзями, так. і так далі. Ми, естественно, всі ці повідомлення стараємося, розглядати, і якщо є можливість Повторить этот фильм, то мы обязательно повторим. Ну, то есть, вот недавно мы там, в прошлом году, мы показывали. Фильм в этом году мы его повторили, потому что просили люди, как бы повторить mm -hmm. Mm -hmm. вот в таком ключе. Конечно, у нас есть страничка в Фейсбуке, Кинаверне, Саш, просто на ЭБ 2021, куда активно люди пишут, просят, делятся какими-то впечатлениями, комментариями. И мы открыты и очень благодарны, потому что действительно нам важен фидбэк, и нам важно, что, что люди хотят смотреть, что видеть. Мне, особенно как продюсеру, тем более, потому что. Ну, я тоже анализирую и понимаю, как, на что и как реагирует целевая аудитория да, и какие фильмы нужно, и хотелось бы снимать далее. Вот. Клас, а друзі, хто тільки до нас приєднався, нагадаю, що сьогодні ми говоримо про проект Кіновернісаж Просто небо у парку Шевченка, який вже друге літо поспіль триває у центрі Києва. Поліна Герман, продюсерка цього проекту, в нас у гостях. Розказуємо про те, чим оновився, чим дивує, кого запрошують, хто приходить, і як взагалі ви також можете долучитися по 25 серпня, п'яте так? так? Да, да з 25 іюня ми стартанули, по 25 серпня, 25 августа. 62 вечора в 21.30 ми всіх чекаємо в парку Шевченка ну а ти анонсуєш, ви анонсуєте про те, що да, це присвячено 30-ї річниці незалежності України. І як це вимальовується? Це ну ясно, що наші фільми, можливо, ще якісь прояви того, там що, що назбирано за 30 років. Хоча ви кажете про те, що там останні роки так фільмів? А ну ми специфічно в, в будь-якому випадку підходимо там, до там к дати. даті. Гню ми там робили теж підборку фільмів. Там Атлантіду показували інші фільми, да гню. Независимости к 24 августа у нас будет отдельная программа, mm -hmm. которая будет посвящена тоже как бы Дню Независимости. И еще мы планируем там показывать ретроспективы, то есть фильмы прошлых лет. Вот. А Щодо фідбеків, ти сказала, що багато людей залишають, я так розумію, і після переглядів, можливо, до переглядів, і на соцсторінках ваших. ваших. Що людям подобається? Можливо, про що не подобається, чого вони хочуть для розвитку вашого проекту. А, да, ну, не было бы ну, особо таких комментариев, что что-то прям совсем не нравится. Такого пока что мы не получали. Если у кого-то есть, пишите, пожалуйста. Ага, мы будем классно, очень рады. Классно. А, что нравится? Ну, конечно, людям больше Нравится комедии, что-то легкое, да, что можно легко э, с настроением посмотреть, отдохнуть и так далее. Ну, естественно, там пятница, суббота, воскресенье. В эти дни еще больше людей, и все приходят. Отдохнувшие, кто на стульчиках сидит, кто там на пледиках, рядом на травке. В общем, как-то так. Супер, слухай, ще хочу спитати, а початок сеансів він у 21.30, відповідно ви зміщаєте до спеки, бо зараз нереальна спека у Києві, да і ви намагаєте намагаєтеся, щоб як найпізніше був сеанс? Да, ми вначале стартанули в 21.00, але потім поняли, що дійсно перше дуже жарко, а во вторых ще рано темніє, а нам все-таки для картинки краще, щоб позже, і щоб було темно. І поэтому ми смістилися на 21.30. одін Возможно, попозже ми опять здвіннеся там на 21 одін на двадцять як в прошлом году було. Ну пока що вот 21.30 люди приходять, слава богу, всіх все устраювати. В общем, все нормально. Слухай, минулого року, якщо не помиляюсь, була ситуація, що пішов сильний дощ. Можливо, на відкриття, і ви трохи змістили. Да, що які форс-мажори можуть виникнути, які завадять показу так. И как вы до этого этом... готовитесь? брезент на увесь. У нас и в этом году уже были дожди на самом деле, и несмотря на дождь, что меня удивляет, продолжает удивлять, люди сидят. и Многие люди подготовленные пришли с зонтиками, і многие сидели под зонтиком. Он <рес> узнал, куда и слыша, да. может быть. Вот. Да и в прошлом году, действительно, на открытие мы хотели открыться э, фильмом там, Мои думки тихие, и э, пресса к нам должна была прийти и гости ну, представителі фильма а потом ливнул дождь, и, в общем, нам пришлось сместить на день, но, тем не менее, мы в тот день показали фильм «Пять баксов», я продюсер этого фильма, mm -hmm. поэтому я его там на свой страх и риск сама и поставила. А, и люди, которые пришли, они остались смотреть, и они смотрели под зонтиками, и у нас были с собой дождевики, мы раздали людям дождевики, и, в общем, прошел сеанс под дождем. — то есть вы ведь попиклувались таким чином про глядачей. — класс Ну, мне кажется, все одно, что Що там взяти в кінозал, занести кожному по попкорну, знаєш. <рес> Ні, ну в цьому году, к сожалению, у нас умовно. так не да, да, виходить, Але в прошлом году так, так сложилось, да, і вот все Полін, чому брали парк Шевченка? А, потому что это центр города Потому что это, мне кажется Самая такая удачная локация С точки зрения того, что а, Ну, наша цель все-таки, да Как я уже сказала, это промоция Украинского uh -huh. кино И достучаться до тех людей, которые Возможно, по каким-то причинам Просто не знакомы с ним Возможно, категорически Как-то скептически относятся к нему И говорят, не-не, не хочу, нет Я там пойду, посмотрю Форсаж, например Ну да, ну да а, а вот, ну, наша все-таки задача это достучаться до таких людей, да, и дать им возможность сделать свои выводы, не судить там не глядя, да, или по мнению кого-то. Uh -huh. А вот там пусть даже краем глаза проходя мимо, <laughs> если там человек обратит внимание, если там заинтересуется, это уже какой-то там плюсик, успех к тому, что мы делаем, потому что вот это по сути наша как бы идея и наша миссия. Так, слухану дуже дуже потужна місія. реально, дуже важлива і актуальна. Бо я спілкуюсь з багатьма людьми, не кінопрофі, звичайними глядачами. Так інколи ми кіно обговорюємо. І час від часу вони кажуть, що а що там в українському кіно? Знаєш, бо вони, наприклад, звикли ходити лише на там блокбастери, умовно кажучи, за кордону, і так далі. І напевно, це ще якийсь шаблон. Що в Україні нема класного кіно? Ну, ну це шаблон, це ілюзія. Та насправді його багато з кожним роком, дай Боже, з'являється все більше і більше, і просто сходити там на кілька показів, тим паче безкоштовних, в центрі Києва, під час літа, ми здається, це супер, на кілька показів сходити і побачити на власні очі І далі зробити свої виводи, в тому-то і робити. Тому ми і даємо можливість з допомогою Державного агентства по питанням кіно, якби вони є нашим основним спонсором, да, інвестором, ну, то есть, при їх підтримці у нас є можливість там орендувати екран, как бы, да, uh угу, -huh, угу. стульчики і так далі, то есть, оплатити там зарплати людям, які Работают, показывать людям бесплатно, да, и уже там ты не заплатил деньги за кино, ты его посмотрел, и уже дальше делай выводы. Хочешь, как бы, там на следующий фильм Пойти в кинотеатр и заплатить деньги или не хочешь. Вот, тем более, что мы перед каждым показом э, анонсируем будущие фильмы, которые будут выходить в прокат осенью. То есть, мы, так сказать, делаем подборку так. трейлеров. Да, то есть, и по трейлерам люди могут увидеть там, Ага, интересно, неинтересно, да, вот этот фильм я посмотрел. А уже в будущем, когда они будут выходить в прокат, они уже увидят узнают, а, я видел этот трейлер. Ну, то есть, вот в таком ключе. Цікаво, дуже цікаво. Ну і це класно. Це можна побачити те, що вже відбулося там на екранах, і можна дізнатися, що буде на екранах, і собі там відмітити, чи велика команда працює над вашим проектом. Там в стільці розставити одна людина завести екран. Він до речі, там постійно стоїть. Да ви просто розгортаєте, згортаєтесь кожного вечора. Таке гармошки грає. А, не, на самом деле немного людей у нас работает у нас есть там пару человек технический персонал который отвечает за проектор за экран за запуск фильмов а, программный директор pr директор и программный директор в одном лице настя пугач так. а, есть директор как бы а организатор, администратор кинотеатра Ира Воляруш э, и я, вот, собственно говоря, все. Ну, и охрана. Mm -hmm. Охрана доблестная наша, которая днем и ночью бдит и стережет наш экран, который никуда не уезжает. Он, стоит там на месте, он стационарно пусть, да. стоит, потому что это нереально там его складывать, раскладывать. Вот он там постоянно стоит. У нас раскладываются и складываются стульчики, да, ну, как бы, потому что посреди парка там стульчики стационарно стоять не могут. Это mm -hmm. не, не Комфортно, да, будет для людей, которые там в течение дня ходят и гуляют парком. Вот. Ну и все. Супер. Так, Поліно, в нас є такий кінобліц, я його називаю. Усі гості, які до мене завітають, я ставлю їм кінобліц. Да, це питень, е, швидкі питання і ще швидші відповіді. Тому і для тебе також кінобліц. Поліна Герман, кіновернісаж, просто неба, частина друга. Е, говоримо про таке, точніше, відповідально. Попкорн, солоний чи солодкий? Солоний. А, а буває тот-тот. -то. Буває. <світ> і, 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 і. Хорошо. Ряд у кінозалі з 1 по п'ятий чи 6 по 10. З 1 по 10 -й. Ага, з первого Нічого собі класно. Фільм у 3D чи 2D. А, 5D. Отлично. Коли йде не цікавий фільм, то я. Mm -hmm. Я його досматриваю до кінця із профетики. -хо -хо -хо. А, відтвори найвеселіший звук, який ти бачила під час фільму. <laughs> От це вопросик і каверзний. Добре, Іу. Хорошо. Я не люблю, коли на кіносеансі. На трагічному фільмі, наприклад, приходять з попкорном. Вот это не люблю. Один з твоїх улюблених українських фільмів. Uh, мої думки тихі. Так. І назви три найважливіші риси характеру для продюсера. сильний. Атвісний клас, стрімлений, сильний, отвістене. Кул. Cool. І Полін, на завершення. Я зараз починаю речення, ти маєш його по-своєму як завгодно продовжити. Окей? Uh -huh. Дивіться кіно. Uh, Українське. Це була Поліна Герман, продюсерка кіновернісажу просто небо». Компанія Апію Студіо створює цей проект. Ходіть у кіно у парк Шевченка по 25 серпня. Продовжується дивіться безкоштовно українське кіно, насолоджуйтесь ним. Ну і кілька щаслів від тебе. Полін, запрошую, щоб люди дивились. Uh, Кожен вечір, в 21.30. ждемо вас на нашому кіновернісажі Просто небо». Кожен вечір. обіцяємо зі своєї сторони. що Абсолютно різнообразний Український, Українські фільми ми з удовольствиям вам покажемо. Приходіть, пожалуйста, будемо дуже раді Клас, дякую, Полін Дякую тобі, що сьогодні було з нами. Ну а я вам точно обіцяю, що звати мене, по перше, Микола Полосна. По-друге, по що наступного тижня в моїй студії також з'являться кінопрофі, які будуть розказувати про новинки, про тенденції та про неймовірний світ кіно українського, європейського, світового. Тому дивіться кіно, тому що і воно варте того. Побачимось і почуємось. Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосі в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ.